Велике перетворення в одному з найбільших спорткомплексів міста. У Дніпровській дитячо-юнацькій спортивній школі з боксу та єдиноборств стартував капітальний ремонт. Зараз приміщення в жахливому стані. За понад 40 років існування школи – це перший капремонт. Масштабна реконструкція стала можливою після того, як заклад відвідав президент Федерації дзюдо України, голова постійної комісії облради з питань сім'ї, молоді та спорту Михайло Кошляк. Найгірші справи в душових, вбиральнях та роздягальнях. Саме з них ще рік тому планували розпочати оновлення школи. Однак через війну роботи довелося поставити на паузу. Михайло Анатолійович сказав одразу, що все, робимо ремонт, робимо добре. У нього, в принципі, все качественно так всегда и есть. Поэтому человек слово. На следующий же день приехали работники, сделали замеры. Несмотря на то, что, как говорится, эта проклятая война идет, вот, за нас не забыли. Вот, не забыл и Михаил Анатольевич, как спортсмен, как депутат областного совета и как президент Всеукраинской Федерации дзюдо. Нині ремонтні роботи в спортшколі поновили. Будівельники працюють зранку до вечора. Міняють стару каналізацію, приводять до ладу стіни та кладуть плитку. Ремонтувати душові з роздягальнями почали минулого тижня. Завершити планують на початку березня. На місці колишніх напівзруйнованих приміщень з'являться сучасні санвузли для понад 1000 вихованців школи. А як закінчать тут, візьмуться за коридор. Покладеться 85 квадратів кафеля на пол. 83 квадрата кафеля обложиться в душові стінки, в уборних стінки. Поштукатуриться, покраситься стіни. Це більше 100 квадратів. Поставиться стеля пластикова, це теж 85 квадратів. Поставляться світильники, поставляться витяжки, поставляться рукомийники.